Вітання всім нашим глядачам. Дуже прошу до вашої уваги бобер Балу. Я його чешу, ось його шерсть. Він, бачите, чим займається. Хлопець часу не гаїть. Приволік собі бревно і успішно гризе. Як таке може бути? Сварю, не доходить. На прив'яз посадила, бо він втікає по всьому садку, щоб я за ним бігати не збираюся. І бачите, що робить. Точить зуби, кусок бревна приволік і гризе. Ой, Балу, ти бобер. Ти справжній друг бобер. Кіхті, бачите, які страшні. Страшна собака. Страшна собака. Підстригти кіхті він мені не дає. О, лежить і кайфує. Лежить і кайфує. Я його трохи почесала, став схожий на нормального собаку. Ну, але, як бачите, гени дають про себе знати. Бобер, він і в Африці бобер. Балу, що ти робиш, хлопче? Бережи зуби з молоду, бо ж то не шерсть, не відросте. Та де там? Навіть вухом не моргне. Що ти робиш? Глибокий, красавчик. Балу! Губу закусив, який важний, інтелігентно-депутатний пес. Наш ти гризеш, бобер. Ти навіть мене не чуєш, Балу. Давай, буду чесати далі тебе. Буду тебе чесати, бурундука пухнастого, щоб ти був ще гарніший. Продовжуємо далі чесатися. Включимося за пару секунд. Я то почесала Балушика, але він далі продовжує своє улюблене заняття. Як не рити, то гризти. Ну, побачимо, Балу, за скільки часу сточиш ти того пенька. Я надіюся, що тебе зуби будуть всі на місці, Балу. Ти ще дуже молодий хлопець, щоб бути беззубом. Собачих стоматологів я ще не бачила. Бачите, наш йому чистити пастою, щіткою. До речі, маю пасту і щітку, можу розіграти. Тому що колись закупилися, і воно так і в нас не все пішло, ще стоїть. Термін придатності не вийшов. Можу розіграти, може хтось з вас буде своїм улюбленцям чистити зуби. Пишіть в коментарях, чи ви таким займаєтесь, чи вам то актуально. Якщо актуально, то серед коментаторів або в інстаграмі зробимо розіграш. Ще й лапою так тримає того пенька. Балу! Ну добре, ти погризи, я піду ще Ремуса почешу. Дядько Ремус нас тут сидить на прив'язі, бо він теж сьогодні відмітився дуже гарно. Взяв мені, повиривав тюльпани. То його улюблене в тюльпанах або лягти спати, мамина квіточка, або порити їх трошки. Ремусе, давай, ну то я будем чесати, щоб ти був ще інтелігентніший пес. Давай. Давай, отого шубу зараз розчешемо і включимося, покажемо, який наш Ремус гарний почесаний. Ну і результат моїх старань на Ремусові. Трошки почесала, але він не дається. То не Балушка, щоб вона задурити його. Той взяв собі бревно і сидить хлопець, а той не дуже хоче постояти. Хлопець з характером. О, і проснулась Соломія. Дякуємо всім за перегляд, що ви подивилися, як нас вичесили, правда? І зробили з нас красавчиків. Каже, гарного всім дня, оті квіти для вас. Бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім. До зустрічі!